Ніч у зоні проведення АТО пройшла без порушень мінських домовленостей. Військові сапери у Сватовому продовжують виявляти вибухонебезпечні речовини та знищувати їх на встановлених полігонах. На дану хвилину знищено більше 700 вибухонебезпечних речовин. Роботи тривають вже всередині складу РАО. Продовжується відновлення інфраструктури Донбасу у школах Миронівського та Луганського. На завершальному етапі знаходиться відновлення даху. А в Миронівському військовослужбовці разом з батьками дітей та місцевими жителями завершують встановлення батарей опалення.